поклав чарівний меч на вершину дуба, який стояв на острові посеред Дніпра. В основі рок-притчі характерник – легенда про чарівний меч, який за певних умов відкривається людям і допомагає здобути свободу. За словами авторів проєкту, такий сюжет поширений серед багатьох народів. Вони ж використали українську легенду про Вернигору і меч Арея. Була написана спочатку історія, була придумана, потім вона була записана як легенда, як казка. І розписували сценарій для театральної постановки, тобто підготували вже все. Але на якомусь етапі це не вийшло, не родилося як театральна вистава, і матеріал залишився. А потім ми грали декілька концертів, і пісні своєю тематикою вони нагадали, що теж так само козацтво, легенди, Хортиця, Запоріжжя. І ми якийсь був момент, а давай поєднаємо. Ну давай попробували, поєднали, і ми вже робили два таких покази в місті Київ. І людям сподобалося, і кінець кінцем ми таки приїхали в Запоріжжя, тому що багато наших знайомих, наших друзів хотіли це побачити, почути. Юрій Макаренко каже, над постановкою працювали приблизно місяць. У виставі всі учасники гурту виступають як актори, композитори і виконавці. Більшість учасників нашого музичного гурту «Бандерштат Запоріжжя» вони є артистами, акторами, тому і ми ще граємо на інструментах, ми ще співаємо. Тому для нас це було не надто складно, але певні моменти були, да, як це поєднати, для того, щоб було зручно, для того, щоб це пристойно виглядало. У виставі задіяно у нас 8 людей. Ну, це тільки ті, що знаходяться на сцені. Відповідно, це є ще звукооператори, це є люди, які нам роблять костюми, які, ну, гримери, костюмери, все як в справжньому театрі. Тобто, загалом команда складається близько 20 людей. Мета цього благодійного концерту – показати, що українська культура існує навіть за обмеженого фінансування, адже, за словами акторів, постановка робилася їхнім власним коштом. На зустріч пішло і керівництво Національного заповідника «Хортиця», яке надало концертний майданчик. Також з апаратурою і технічним оформленням допомогли співробітники Департаменту культури і туризму Запорізької облдержадміністрації. А режисером вистави стала Анастасія Макаренко з обласного театру «Молоді». Ми поверталися з ООС, якось їхали на автобусі, які на своєму їхали додому вже. І хлопці, які грають в гурті, кажуть, дуже хочеться щось таке, ну може щось розказати, може щось там, ну крім того, що ми граємо. Вони ж більшості грають, співають тільки Дарена та Юрко, а всі інші там грають. От. І я кажу, о, давайте об'єднаємо в одну таку програму в рок-притчу. От. Так от народилася ідея. Репетирувати було тяжко, тому що Дарена живе у Києві. Тимофій Макаренко, він закінчив перший курс в Дніпрі, в театральний коледж. Тобто він в Дніпрі. Матус, наш басист, він теж із Дніпра. От. І так виходило, що раз на тиждень могли з'їхатися. Лівою рукою обійми мій стан і поцілуй, як справжній воїн. І тоді перейде до тебе сила усіх богатирів. Гурт «Бандерштат» зараз майже сімейний підряд, жартують його учасники. Зокрема, Дарина Сухацька приїхала на показ зі столиці, каже, залюбки приїжджала і на репетиції. До того все в телефонному режимі записувала, відправляла шматочки, там по телеграму ще кудись, що, а от може це так зробити, це так, збирали костюми, щось з Києва привозила. То, в принципі, реально, якщо хочеш щось створити, немає нічого неможливого. По-перше, це сімейна справа. Мені дуже пощастило з сім'єю, бо там більшість учасників гурту і цієї рок-притчі – це моя сім'я, це мої батьки, це мій братик. По-друге, насправді це можливість сказати щось Запоріжжю. Щось дуже важливе такою формою, такою популярною формою, за допомогою музики, за допомогою театрального мистецтва. Виконуючи норми карантинних обмежень, на виставу пропустили лише 100 глядачів. Всі вони дотримувалися соціальної дистанції, були в масках.
Я вперше чую цей гурт, насправді, випадково потрапила на цей концерт, але мені дуже сподобалося. Особливо сподобалася атмосфера. Насправді на Хортиці ці пісні вдвічі краще, мені здається, заходять, ніж в будь-якому місці. Ось класна група, я їм бажаю успіху. Дуже прокачала і тексти, і музика, просто супер. Я їм бажаю великого успіху в подальшому. Посеред Хортиці ріс величезний столітній дуб. З давніх давен приходили туди козаки, щоб посидіти і думу подумати. Валентин Терлецький, Віктор Петрович. Новини на Суспільному. Запоріжжя.